ці дітлахи – учасники Дніпровського народного ансамблю танцю «Ровесник», а ще – призери найбільшого та найповажнішого фолк-фестивалю народного танцю в світі, який традиційно проходить у трьох містах Європи – Діано-Марія, Сан-Ремо і Канни. Цьогоріч у ньому брали участь 42 команди з 37 країн світу. Проходив у квітні в три етапи. «Ровесник» був у другому, а з ним 16 інших колективів. Кожен отримав кубок учасника, проте… Стояв один великий кубок, ми думали, що одну команду не наградили. И мы очень расстроились, что этот кубок не нам, потому что мы очень его хотели. И когда в конце они, оказывается, все коллективы вышли уже, и они вызывают и вручают нам этот кубок. У нас было море эмоций, даже некоторые начали плакать от счастья. Керівницю ансамблю, звісно, це теж вразило, але вона про такий перебіг подій здогадувалася ще після їхнього виступу в Сан-Ремо. Ми возили два блоки. Один – Западна Україна, другий – Центральна Україна. Коли ми були в Сан-Ремо-Монако, ми танцювали, не Монако, а Канни, ми виступали на вулицях, на асфальті, прямо на площадках таких. Вот. І от тоді вже були такі слова, відзиви від оргкомітету, що ви дуже такому... в якомусь привілегірованому положенні. Власне, ця танцювальна хода вулицею 11-річній Софії сподобалась найбільше. Наверно, в цьому году мені дуже запомнилось, як ми виступали не на сцені, а на асфальті, там, де смотрело теж дуже багато людей. І було непривично дуже. Публіка була нежадна на аплодисменти. На фестивалі було багато сильних колективів, проте обрали їх, бо вони танцювали краще від усіх. Це підтверджували оплески глядачів. Такої думки Світлана. Вона у «Ровеснику» 6 років. Мені дуже подобається займатися, тут дуже багато у мене друзів і тут дуже добрі преподаватели. Зараз ансамблю 42 роки. В ньому близько сотні дітей віком від 5 до 18 років. У репертуарі танці різних регіонів України і народів світу. Цей колектив – її життя, каже хореографка Наталя Тубольцева. Вона сама танцювала в ньому, а після навчання повернулася вже як викладачка. У нас колектив такий дружний і сімейний такий. І... здесь не просто тут детей учат танцевать, не только прививают любовь к народному танцу, но еще тут дети дружат, общаются, они проживают счастливое детство. Саме таким воно було у 17-річного Івана. За 12 років у «Ровеснику» він знайшов чимало друзів. Йому подобається танцювати, але це скоріше хобі, бо вважає себе не кращим танцюристом. Навіть вибір саме цього колективу визначила випадковість. Тут у нас є колектив «Маестро», який поє. Меня в него не взяли, потому что голоса нет. Есть еще «Аллегро» современные танцы, туда тоже не получилось попасть. Пришел в «Ровесник», были у нас экзамены, не бит, а ритм выбивать, растяжку проверяли и физические данные, и меня взяли в «Ровесник». Якщо встигли душею прикипіти до цієї танцювальної родини, новий набір у них вже на початку вересня в Палаці культури «Шинник». Станіслав Пивонос, Андрій Сергеєв. Новини 9 каналу.